У Дніпрі пара на підпитку влаштувала стрілянину з балкона багатоповерхівки. Очевидці зняли це відео та виклали правоохоронців. Стрільці затримали і доправили до відділку. Там відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. 46-річного чоловіка вилучили мисливську рушницю 12-го калібру. Сусіди розповіли, що він колишній військовий прокурор. У поліцію цю інформацію не підтвердили, але не спростували. На щастя, ніхто не постраждав. За такі розваги чоловікові і жінці загрожать до 7 років в'язниці.